Як вас звати? Михаил мене звати. Ну це ж не по формі, ну шановний. Ви спросили, як звати? Ви ж не спросили, як моя фамілія? Ну а як ви були не представляється по формі, будучи, як? Міш? Здоров'я. А хто ваш начальник? Ви ж стояли з порушенням правил дорожнього руху. Так, і що? Ну заяву хочу передати. Що? Так у нас проблісковий маячок стояв. Ну давайте камера відео переглянемо. Він же ж повинен так бути, щоб його видно було 360 градусів. Давайте переглянемо відео. Як вас звати? Михаил мене звати. Ну це ж не по формі, ну шановний. Ви спросили, як звати? Ви ж не спросили, як моя фамілія? Ну а як ви були не представляється по формі, будучи, як? Міша? Давайте посмотрите по відео, видно маячок или нет? Ззаду, да, а спереду. Як посмотрите по відео, будь ласка. Давайте. О чем я разговариваю? Давайте. Посмотрите. Про ваше порушення правил дорожнього руху. Посмотрите по відео. Давайте. Я ж не...